Протягом 10, 12 та 18 жовтня 2018 року було зафіксовано викрадання цих плит особами, які на сьогодні не заарештовані, які на сьогодні транспортні засоби, за допомогою яких вони це робили, теж не заарештовані. І слідство на сьогодні, на нашу думку, працює дуже погано. Міський голова звернувся до керівництва правоохоронних органів Нацполіції, прокуратури та Служби безпеки України в Херсонській області з проханням взяти під особистий контроль це слідство. Але, на жаль, ми бачимо, що на сьогодні справа не просовується, все залишається на тому ж рівні. Речниця Херсонської поліції Ірина Атаманенко розповіла про хід розслідування. Проводяться необхідні слідчі дії, опитуються свідки та можливі очевидці даної події, призначаються необхідні експертизи. Так, на даний час вже призначена і проводиться судова товарознавча експертиза для встановлення вартості викраденого майна. До Миколаївводоканалу направлені запити на отримання документів для встановлення належності, технічних характеристик та перебування на балансі викраденого майна. На даний час документи до поліції Херсонської області ще не надходили. Після їх отримання буде призначена також судово-економічна експертиза для встановлення остаточної вартості майна та перебування його на балансі. Досудове розслідування триває.